Однак до зими вже точно слід готуватися. Саме час подумати про утеплення своїх помешкань, щоб комунальні платіжки взимку не виглядали дуже страшними. Саме економія закомірне спровокувала пожвавлення та розвиток ОСББ, які прийшли на заміну ЖЕКам. Кількість об'єднань співвласників багатоквартирних будинків щороку зростає. Серед переваг ОСББ – менші комунальні платежі, власна котельня, теплі квартири і чисті під'їзди. Про одне із найстаріших київських ОСББ – наш наступний репортаж. Провода на рівному місці. Ви бачите, на мокрі сині провода. Там же з тої сторони воно мокре. Оце все. Цвілі постійна вологість у цьому столичному гуртожитку роками. Ось біжить вода цього через те у тій квартирі. От там мокра стіна. Те, що воно все біжить і біжить у підвал. За цього всього це нам конденсати, оце наша вода, оце наше усе, оце наше оце. Будинок з пліснявою – колишній чоловічий гуртожиток. З 1970-х його активно заселяли. За словами мешканців, приміщення ще тоді були вологі. Щоправда, цвісти стіни почали лише на початку 2000-х. Відтоді десятки разів люди просили у ЖЕКу зробити їм ремонт. Та все марно. Коли ми перейшли 2005-му в ЖЕК, і ЖЕК просто-напросто проігнорував, перестали в нас прибирати, прибиральниці, двірника. Ми стали як? Жалуватися. Ходить по інстанції, щоб нас прибрали, щоб нас зробили капітальний ремонт, щоб нас якісь ремонти поробили. Жодні вмовляння та численні скарги на жеківців так і не вплинули. І ось 2010-го науковці з Інституту Заболотного, дослідивши аварійний гуртожиток, постановили – ремонтувати тут будь-що не можна. У будівлі 39 видів небезпечної для життя плісняви. У повітрі її концентрація у 13-ро перевищує норму. У разі ремонту пили спорами грибів, смертельна загроза. Тож люди кинуті на призволяще. І самотужки воюють із цвіллю. А в обіцяне нове житло давно не вірять. В нашому будинку все робиться завдяки нашим мешканцям, зусиллям їх. А це інший будинок. Теж не новий. Йому 30 років. Та умови життя не зрівняти, бо мешканці 20 років тому ризикнули. Одним із перших в Україні відмовилися від ЖЕКу і створили ОСББ. Все почалося з того, що ми навели порядок в підвалах, привели в порядок систему отоплення, організували содержання, вивоз мусору. Не лише чистота, теплозбереження та енергоефективність – козир мешканців. Та завдяки тому, що люди вкладають гроші у власний будинок і контролюють їхнє використання. Економія відчутна. Минулої зими ми гріли самі собі тепло, мали при цьому велику економію. Якщо в сусідніх будинках, скажімо так, з квадратного метру опалення було 35-36 гривень, то у нас максимальне опалення в самий холодний місяць, а це січень місяць, він самий довгий, було 22 гривні. ОСББ вперше в Україні з'явилися у середині 90-х. Люди об'єднувалися під'їздами, згодом будинками. ЖЕКи опиралися як могли, але на тлі нової форми правління поступово втратили популярність. Кількість об'єднань співвласників багатоквартирних будинків щороку зростає. І нині їх майже 35 тисяч. Владислав Круглов, Сергій Декун, Євген Лук'янов. Факти ICTV.